Ви коли-небудь пробували єнототерапію? Якщо ні, тоді вам треба завітати до будинку єнотів. Це єдине місце в Одесі, де на милих пухнастих тварин можна не лише подивитися, але й погодувати та сфотографуватися. Відвідувачі кажуть, 10 хвилин із мешканцями контактного зоопарку, і ви знову повернулися в дитинство. Это восторг, восторг. Ты как ребенок просто вот возвращаешься вот в эти эмоции, когда есть возможность их потискать, они тискают тебя, эти тактильные их вот, заморочки, они очень любят лапами своими тоже трогать, это очень здорово. Придя сюда, можно действительно отвлечься от этого, отойти немножечко в мир без забот, так сказать. Вот. Они как маленькие дети, это Светланины дети все, которые вырастила просто каждого на ручках. Світлана – справжня єнотомама. У неї 66 підопічних. Усіх викормила, виростила, як рідних дітей. Тваринки дуже контактні, лізуть на руки та борються за увагу відвідувачів. А щоб хижаки і зовсім почували себе як вдома, Світлана створює природну для них атмосферу. Всюди дерева, лежанки, гамаки та навіть своє колесо. Я очень стараюсь повторить их природную еду, что они едят у себя на родине, да, в Северной Центральной Америке, в Канаде, что поймали, мышку, крыску, воробья, там что там, птичку какую-то, яйцо сперли, крокодили яйца, я читала и видела видео, как они едят хорошо. Это вкусняшки, это развлекуха, это не сладкое, это десертики. Основная еда – мясо. У кожного з цієї великої родини своя історія. Кого забрали із цирку, кого кинули люди, а хто народився вже у будинку єнотів. Шурик, а що Шурик ходив майже рік без імені? Ще ми були на канатній, дівчинка одна ігралась тільки з ним. Говорить, як його зовут? Я говорю, поняття не маю, ще нет, не прийшло к нам ім'я. Да? А чому мамі буде? Не прийшло к нам поки ім'я, поэтому ми без імені. А дівчинку звали Саша, зовут. Вот. І вона говорить, назовіть його Сашей. Я думаю, ну что он, какой он Саша? Он вообще никакой не Саша. Она говорит, ну Шуриком. И у меня на щелчок операция и другие приключения Шурика. А это точно такое, белобрысенькое, только очки не хватает одеть, да? Зазвичай відвідувачів у будинку єнотів завжди було достатньо, але після 24 лютого все змінилося. Гості стали навідуватися одиниці, але на допомогу прийшли друзі контактного зоопарку. Плакати буду ужасно, як і всі. Да? Сейчас, подождите. Вот вы вопрос. Сейчас. Запасов денег не было никаких, и мы остались без еды. Да, наши постоянные гости, очень многие, которые даже вот уезжали, и перед тем, как уехать, вот, завезли там, так помню хорошо, прям мешок пшеничной крупы, мешок отрубей, кучу консервов, что-то замороженное. Все тащили, всем огромное спасибо. Кто-то денежку перекидывал. Ну вот первое вот это вот мы, слава богу, прошли, справились. У будинку єнота і зараз продовжують проводити зоотерапію для діток. Тварини зменшують емоційний стрес, покращують моторні та когнітивні навички у малечі. Крім того, підіймають настрій. Хто ж не полюбляє бавитися із пухнастиками? Ми допомагаємо, у нас були дітки, там, і біженці були, да, це я не можу з них брати гроші, це безплатно, це звичайно. У нас больні дітки ходять. Мультя, іди вже сюди, ти ж не даш покою. Вот. У нас больные детки приходят, ДЦПшные приходят. Это очень им помогает. И это вот я как-то сама себя поймала на мысли, что это, наверное, не один из немногих таких вот проектов, ситуаций, да, когда его волки сыты, овцы целы, потому что ну вот ему ж надо играться, оно ж не может, оно ж будет ходить, доставать меня снизу, доставать, пока мама не возьмет на руки, да? Будинок єнотів потребує допомоги і зараз, тому коли прийдете погратися з малечою, не поскупіться та принесіть ласощі. Хижаки полюбляють печиво та собачий корм. Крістіна Черновалова, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».